Всім привіт! Канал Йожик і Білка знову на зв'язку. І у нас дещо новеньке. А дещо новеньке, воно вже їде. Не влізло навіть в багажник. Зараз приїду, покажу. А у нас тут чик-чик, поїхали. Каучин, обережно, піскоструй, навіть їзде. Розпаковка. Так, цей піскоструй, як і усі піскоструї, які мають більш-менш адекватну роботу, вони розраховані на мощні компресори. Не знаю, як ця бандура зможе працювати з моїми компресорами. Для такого треба, ну, від куба, а краще 3-5 кубів повітря. Але ж ми маємо тільки 220 вольт. І 220 вольт нам не дає можливість мощні компресори встановити. Тому ми маємо всього пів куба десь продуктивності і спробуємо щось зробити з цим компресором. Урвав я його дешево. Коштує він, бачив, десь 8-9 тисяч. Я його урвав за 2 тисячі. OLX рулить. Доставка 180 гривень. І давайте подивимось, яка комплектація у цього всього. Ну, по-перше, що я зразу побачив? Це вшатані нахрен крани. Оце повітряні крани, вони не працюють зовсім ніде і ні у кого. Навіть в мене в компресорі теж він не працює. Тому я не знаю, що з ним робити. Треба якесь положення знайти, щоб воно працювало. І подивимося. Далі, що ми маємо? Ми маємо висушувач повітря, якщо можна так сказати. Який теж щось клапан не дуже добре працює. Або взагалі не працює. Він має тільки ручне керування. Або я тримаю, а він працює, або не тримаю. Він працює, щось незрозуміле таке. І яке з'єднання теж таке цікаве, щось там наліплено. Не знаю, подивимось. Треба йому провести ревізію. Добре, взагалі, що він є. Я думав, що його немає. І в мене є в запасі, звісно ж, цей прибор. Але то, що він є, то вже дуже добре. Маємо манометр. Не знаю поки, що він показує, або він показує тиск у балоні, або у системі. Підключимо, побачимо. Поки не зрозуміло. Тут ми запховуємо сюди пісок. Отак. Тут я бачу, що не піском працювала людина. Це може електрокорунд. Але в мене є тільки пісок. Ну, подивимось, як воно буде працювати. Тут, ага, резинова така прокладочка. Тобто тиск у балоні повинен бути добрячий. Клапан скидування тиску, наскільки я розумію. Так, знизу ми бачимо ще один кран. Регулює він, наскільки я розумію, подачу піска. І шланг. Оцей кусочок, його скоріше за все малувато буде, але є ще отакий набалдажник. Як мені сказали, сюди сопла робляться із свічок запалювання. І оскільки вони дуже швидко виходять з ладу,
дорогі сопла не варто купувати, а треба просто із свічок їх робити і буде все добре. Шланг поки коротесенький, сказали мені одразу, що прийдеться шланг докупити, але для тесту, для того, щоб зрозуміти, потягне, не потягне мій компресор це все діло, то для тесту дуже буде добре і потестуємо. Так, під'єднав я кран, під'єднав я повітря. Одразу чуємо, що не працює крани, крани всі перекриті. І шипить повітря. От виплюнув зразу цей електрокорунт, як тільки я підключив. І щось мені тиск не подобається. Тиск у нас 6 атмосфер. Зараз компресори виключаться, подивимось, скільки буде. Так, компресори виключились. І ми бачимо 7 атмосфер. Щось малувати. Не знаю все ж таки, де він міряє. Скоріше всього, з балону. І втрата чуть більше пів атмосфери десь втратились. Ну, подивимось, наскільки нам хвататиме повітря, якщо ми наповну відкриємо до того, як включиться компресор. Поїхали. Зовсім не зрозуміло. От перекрив. Давляка нема. От тільки палець відриває. Не зрозуміло. Зовсім нічого. 2 атмосфери. Куди ділось все повітря? Де воно ділося? Може, якщо сапло поставити, не таке буде використання цього повітря, але ж щось воно так довго накачується, я не розумію чому. Може, цей кран не фуриче, якось дуже повільно. Дивіться, який цікавий момент вийшов. Пройшов дощ, і оцей електрокорунт, чи що це таке, воно стало таким склеєним, воно вже так просто не шевелиться, от я розколупав. І воно іржаве, воно тупо іржаве. Така підозра, що цей електрокорунт, чи як його називають, це металічна якась така стружка. Цікаво. Так, ну що ж, тестуємо. Зробив його такий кран, сопло встромив 4 мм керамічне. І хомута нормального нема, тому він буде відкритий. А регулювати подачу зараз накачаємо. І оцим краном відкриємо повітря. Нам для тесту досить буде. Так, підключаємо повітря. Чекаємо, доки підніметься. Так я і не зрозумів, чому воно так довго накачується. Може, десь проходимість трубки погана. Але ж треба тестувати. Засипав пісок. Зараз ми на оцій поверхні, на такому трохи ржавому домкраті, спробуємо, протестимо. Чуть-чуть відкриваю пісок. Ні, зараз трошки ще підкачається. Так, 5 атмосфер. Спробуємо. Пісок пішов, повітря. Першої секунди. Лупануло нормально. Так, треба піску подати трохи більше. Так, ще трошки підкачає нехай.
Ого! Хера себе моща! Дивіться! Це за... За скільки? За... 5 секунд? Пів домкрату відчистило. Так. Нічого собі. Так, беремо щось трошки цікавіше. Оце стандартна фіговина, яка у нас на машині була. Протигаз, бо летить дуже сильно. Дивіться, пістолет пескоструйний, який був у нас до цього, зовсім не те. Ну просто зовсім не те. Оце вже результат, оце вже тиск, оце 4 мм свічка. Я її так відрубав на скору руку. Офігеть. Ну, це зараз цей п'ятак. Давайте протестимо. Отже, звичайним пістолетом піскоструйним на оцей п'ятак десь секунд 30, може 50 знадобилось, щоб оце все прибрати, оскільки тут є і краска, оскільки тут є рихла іржа, яку спочатку ми знімаємо механічним способом, бо пісок не дуже швидко його бере. І є гермет. Отже, зараз подивимось, наскільки швидко цей п'ятак ми почистимо. Так, швидко не вийшло. Вирвало нахрен всю цю мою конструкцію. І навіть як я тільки включив, і бачите, яку полосу, воно відразу почистило. Я ще не встиг навіть второго крана відкрити. Треба хомут. Треба хомут, добрячий якийсь. Та, може, перехідну втулку якусь на... шланг, знаєте, на йолочку. Тоді це буде триматись. Фух, круто. Так, поки Володя везе хомути, насадив на проволоку, зав'язав. Треба довести тест все ж таки. А, нема. Пусте. Оце витрата. Витрата добра. Вважаю чверть мішку. Так, не чверть мішка, а чверть відра. От засипав, залишив чверть тільки. Тобто ще дві третини закинув. Так, ну навіть потягнуло мене далі. Пішов, аж сюди дійшов. Ну... гермет бере так собі, якісь шматки залишились, всю фарбу зняло, всю іржу зняло, і, ну, ви бачили, секунд 7, мабуть, на оцей кусок, секунд 5-7, і все, готове. Що ж, тестуємо нове, я вже притащив, значить, фарба зі шпаклею. Ось вона. От сюди будемо бити. Бачите, тут у нас є прослойка шпаклі. Побачимо, як візьме її. І є отакий диск
гальмівний. Ну, оцю іржу ви, якщо хоч раз ремонтували машину, то ви бачили, що ця іржа така, ну, зовсім мощна, прям сильна. Ну, подивимось. Ось так поставимо. Просто шикарно. Йому не важливо нічого. Ні шпакло, ні ґрунти, ні фарба, зовсім нічого. Дивіться. Оця іржа йому теж не завада. Як бачите, він з нею справляється моментально. Оце я купив пескоструй, оце я розумію. Оце тепер можна швидко роботу робити. Та тільки компресорів маловато. Два компресори працюють просто з таким навантаженням. Ось у мене біля 400 літрів. Два котли, прямий привід, такий собі компресор, але що маємо, то маємо. І ременний привід, де сяйво. І ременний привід, V-образні два котла, цей вже компресор норм. 50 літрів, 50 літрів і там ще 150 літрів, плюс сам піскоструй, скільки там літрів 50, мабуть, є в балоні. Тож, 300 літрів і з продуктивністю компресорів десь біля пів метру кубічного повітря, вони так працюють сильно. Їм це дуже мало. Масло він гони тут зовсім хавайся. Цей помирає, цей ще добрячий. Компресори повинні бути більш витривалі. Так, компресор, поїхали знов. Отже, що у нас тут? Працює добре. Я не знаю, в якій послідовності ми будемо викладувати відео на канал. Вже є бензиновий компресор, є вже пескоструй. Вже декілька машин я відпісочив їм і бачу, як він працює. Вже до нього звик. Але ж, щось мене дуже сильно напрягає те, що коли я вставляю повітря сюди, дуже повільно набирається 8 атмосфер. Хоча в системі вже є 8 атмосфер. І коли я відкриваю кран, пісок пішов, буквально за 15-20 секунд вже ноль. А в системі продовжує бути тиск десь 7-8 атмосфер. Щось дуже дивно. Тому мені здається, що тут треба всю цю систему зараз розібрати і подивитись, де у нас є бока. Тому що шланг, який сюди підходить, там все добре. Я ж користуюсь там пістолетами всякими, обдувочними і так далі. Вони не втрачають тиск самі по собі. Як в системі падає тиск, так падає тиск і на виході. Тут трошки щось інакше. Тому зараз відкручу, подивлюсь, що тут і як. Не потрібно довго йти. Скинув фільтр, оцю захисну металічну штуку. Скидаю скляну, а тут пісок. Тобто, треба
Я тепер зрозумів, чому спочатку, коли я тільки придбав цей піскоструй, працювало все більш-менш нормально. А коли я робив зворотній бік повітря, зворотній бік, мені потрібно було каменючку дістати, яка забивала сопло, я запускав повітря в іншу сторону, разом з повітрям і шурував пісок. І це все забилося. Так це добре. Ну, не дуже добре, але ж я знаю тепер, що робити. Треба його просто почистити. Зараз почистимо, протестимо. Так, фіналочки у цього відео немає. Відео записувалось 2 роки тому, мабуть. Бо ми і військові машини робили, вже ним пісочили. І досі ним користуємось. Дуже, дуже багато роботи вже ним переробили. Прийшлось, що зробити? Шланг під'єднати напряму від балону, щоб не було втрат. Та через ці швидкороз'єми, на жаль, не виходить, щоб швидко повітря попадало до піскострую. Взагалі, найкраще було б там труба 20-ка і напряму зовсім без всяких швидкороз'ємів, тоді б він ще краще працював. Компресор ми вже на прямому приводі замінили. У нас тепер 2 ременних компресори. І з ними вже більш-менш комфортніше працювати, аніж було до цього. Ну, коротше, вже більше 2 років отаким піскоструєм працюємо. Все супер, все чиститься швидко, якісно. Всім рекомендую, хто в гаражі працює, мати такий компресор. Місця не займає. Пісок 1 мішка отак от. Просто отак от. Ми його потім збираємо, фільтруємо і знову закидуємо. На 3 рази отакого процедури хватає. Да, пилить потім дуже сильно, але ж працює все одно навіть на пилу. Отакий в мене піскоструй, там в коментарях просили, чим я користуюсь, ось-о. І нарешті я це відео випустив, бо 2 роки воно лежало, ніяк змонтувати не міг. Всім пока.